Я працюю в PMO Project Management Office. Маю досвід скрам-майстра, досвід agile коуча але ну, так, цікавлюсь при цьому темами розвитку команд, змін в організації, також якимось ну, такими глобальними змінами, в цілому системними. Займаюся організаційним коучингом, ну так цікавлюсь психологією досить інтенсивно останні два роки і навчаюсь в методі транзакційного аналізу в напрямку організації. І ну так, тема тривоги мені близька особисто. І, взагалі, ну, ця штука вона супроводжує будь-які зміни, в принципі, які б то ну, які б вони не були. І тому ну, з цією темою ну так знайомлюсь е, давно і досить ґрунтовно. Що для вас є тривога? Як ви взагалі розумієте це слово? Сформуємо такий е, загальний понятійний апарат е, для того, щоб зараз ним ну, надалі користуватись. Так, нав'язливі думки, які не переходять, е, невідомість, невизначеність, щось незрозуміле, що тривожить. незрозуміло що. Внутрішній неспокій. Страх та дискомфорт, які не мають чітко зрозумілої причини. Угу. А, чим на вашу думку, ну тут так прозвучало про страх вже трошки. Чим, власне, на вашу думку, тривога відрізняється від, від страху. Ну, їх так часто ставлять поруч, кажуть, що ось, щось мені тривожно, ой, чи чим мені страшно, чи я не знаю, що це О, Оля. Привіт, та. Привіт, так. Ну, коли ми відчуваємо страх, то зазвичай розуміємо, чого боїмося, а під час тривоги, от, ця причина, вона не диференційована досить часто. Угу. Тобто одна, одна з основних причин це ну, типу, об'єкт, його наявність або відсутність. Так. Угу, угу. Ще за відчуттями, ну, як на мене, принаймні. Воно, ну, Ці відчуття тривоги страху десь поруч стоять з в тому числі панікою. Паніка ну, це така, досить взривний, такий інтенсивний стан. А, і я б так вас попросив підвішати наступних чотири речі на найближчих 20 хвилин і так будемо на них подивлятись час від часу. Ну, нехай вони так повисять у вас на задньому фоні. Ви подумаєте про них. Це чотири речі: тривога, страх, паніка і така штука, як тривожність. Можете так для себе подумати, власне, в чому ж різниця між тривогою і тривожністю. А нехай вони так повисять, ми до них будемо повертатись. І ще я подумав про те, що можливо було б а -а не тільки поговорити сьогодні а -а на цю тему. Але, й, можливо, зробити щось корисне. Я вам запропоную ваша, ну, якби, ваше право поводитись чи ні, для себе можете за, спробувати занотувати якусь останню ситуацію, коли ви відчували тривогу. Коли от вам здавалося, що ось от, от в той момент, здається, це була тривога. Запишіть просто для себе її на листочку, і не треба буде з нею ну, нею ні з ким ділитись, е, говорити, волос писати і так далі. Це залишиться чисто для вас. Спробуйте одним реченням записати, що це було. Що це була за ситуація? Хотілося сказати про так, що сьогодні зранку щось згадував Пазишкяна, це автор такого психотерапевтичного напрямку, як позитивна психотерапія. Тут прошу не плутати з позитивною психологією це різні речі. Uh, і він писав про те, що uh, будь-якої людини є такі дві базові здібності: це uh, здібність пізнавати або знати, і здібність любити або відчувати. І щоб будь-яка людина uh, народжується з цими двома базовими uh, здібностями. І я так вирішив, що сьогодні uh, хотілося б трошки і прознати, і про любити бути тут сьогодні з вами. І, uh, Хотілося почати зізнати, тому що для мене це як для багатьох людей, ну там в моїй професії, для інженерів, в тому числі це, напевно, така, такий перелік здібностей, які найбільш прокачені. Тому почнемо зізнати і почнемо з того, як влаштований наш мозок. Це можливо нам трошки допоможе зараз, спілкуючись про далі про тривогу і про страх, розуміти, як все відбувається. Ми не будемо суперглибоко занурюватись. На цю тему, якщо вам цікаво, можна буде, можете окремо собі погуглити, Анна Обухова. Вона багато про це розповідає там і про нейробіологію, про нейромедіатори, як це все працює. Але ми про це сьогодні не будемо. Що з базового хотілося сказати: про те, що одна з, одна з таких моделей, один з поглядів на людський мозок, це такі теорія Макліна про триєдиний мозок. Перший мозок, який він такий найдавніший, я вам спробую ну, спробуйте уявити цю билинку, так? от ну, Така серцевина, потім на ній є більше і ще більше. Оця серцевина це наш рептильний мозок. Він найдавні, найдавніший, він відповідає за наші якісь інстинкти, задоволення основних потреб, тобто там їжа, самозбереження, захист, розмноження туди теж, напевно. І е, фішка його в тому, що він найдавніший, він відгукується перший, і він, е, ми, ми практично не можемо його контролювати. Е, наступний мозок, який розвивався поверх умовно-рептильного, е, це лімбічний мозок мозок ссавців, е, він е, в більшості відповідає за емоції і за соціальні такі зв'язки. Так? І його задача оберігати нас від небезпеки, в тому числі. І е, задовольняти теж базові потреби, але вже на такому емоційному рівні. І ще одна така особливість в мозку, що він не дуже любить, щоб ми напрягались, в принципі. Тобто він так дуже нас е, береже, економить нашу енергію. Ну Звісно, якщо нам тільки нічого не загрожує, бо якщо загрожує, це вже вмикається рептильний і там не до економії. І е, от, чим я люблю, так, люблю цей лімбічний мозок, це те, що за, саме завдяки його старанням, е, ось ці е, присловуті почну нове життя з понеділка або з 1 січня, вони, коротше, не працюють, оскільки він нас оберігає від того, щоб в нас не було багато стресу і не, ну, не змінювалося все швидко кардинально різко. Ось і ну, такий найновіший мозок, який е, характерний для людини і там деяких тварин, серед них там, ну, наприклад, дельфіни. Так? Це е, неокортекс. Він відповідає за мовлення, за інтелектуальний розвиток, за таке самоусвідомлення, в тому числі. Тобто, саме завдяки неокортексу, зараз ми власне, з вами спілкуємось. Е, і можемо взагалі думати про такі речі, як тривога і, і страх. Так? Тобто не просто їх тупо відчувати, ми можемо ще про них думати. Але це нам не завжди допомагає. Ще одна властивість неокортексу, це те, що а, він думає не тільки про зараз, так? не те, що зараз відбувається, а, як лімбічний і рептильний, а він ще може думати про майбутнє. Ми завдяки ньому мріємо, будуємо якісь плани, фантазуємо і так далі. Ось. А, і його ми можемо, в принципі, контролювати. Але, як я вже сказав, це нам а, не завжди допомагає. І мені так подобається один а, вислів про те, що ну, це, до речі, від Анни Обухової, я його так забрав собі. Про те, що людина це не, не думаюча істота з емоціями, а ну, така емоційна істота, яка здатна думати. Тобто емоції йдуть першими. Ось. А, повернемось до нашої тривоги, і тут, напевно, так, знову ж таки. Інтерактивний момент. Як ви гадаєте, власне до якого з цих трьох мізків ну належить відчуття тривоги, так звідки воно виникає, де воно зароджується, де воно живе, де воно помирає? Тривога вона насправді ніхто точно не знає. Сюрприз, сюрприз. Вона десь між першим і другим, насправді, так, між рептильним і лімбічним, але скоріш за все ближче до, до лімбічного. Ем, з точки зору еволюції, тривога вона теж ну, так, відіграє досить важливу роль. Вона змушує людину, людину зібратись і, умовно, приготуватись до втечі. Так? Вона нас якось підсвідомо мобілізує. І е, людина в тому числі може відчувати тривогу як реакцію на якийсь стрес. Е, про те, що ну, там, писали трошки раніше, відгукувались в чаті, так, що е, якась. Е, ну, як його правильно назвати? Невизначеність, так? Невизначеність вона в тому числі може бути для людини стресом. І тривога це може бути реакцією на подібний стрес в деякі ну так, періоди життя або в деяких ситуаціях вона може відчуватися в різних масштабах. Так? Я думаю, що ну, багатьом, хто там ну, навчався, наприклад, в університеті відомо, що таке така невелика тривожність перед іспитом, так? або там, перед спортивними змаганнями. Або перед якоюсь там, важливою поїздкою, чи там, ну, декого навіть днем народження відбувається. Ну, Плюс-мінус, це може бути для нас знайомим. Так? Коли таке от відчуття, власне, не зрозуміло, а, а чого, але це оце відчуття воно вже нас мобілізує до того, що ми маємо що зараз щось буде відбуватися для нас важливе, ми маємо бути ну, такі, згуртовані, мобілізовані. І а, вона може проявлятись зовсім по-різному у різних людей. Декого це ну там не знаю, поколювання в животі, або а, таке почуття напруженості в кінцівках, У декого навіть нудота, а, там, декого просто там, частіше серцебиття і, і так далі. Ну, в деяких випадках доходить там до страху смерті. Окей, це теж можливо. Це теж по, про тривогу. А, Серед питань, які були під, під час реєстрації від вас, до речі, дякую. У нас було всього два запитання. Дякую тим, хто їх поставив. Одне з запитань було: власне, які існують маркери для того, щоб зрозуміти, що час щось з тою тривогою робити, до когось звертатись. Мені здається, ну знову ж таки, я не, не маю медичного, медичної освіти, але я знаю про те, що є ну, тривога, тривожність. І є тривожний розлад. І тривожний розлад це, власне, напевно, та штука, коли дійсно варто. Чим це відрізняється, так, воно починає ну, так, порушувати щоденне життя. так. Воно відрізняється від звичайної такої нормальної здорової тривожності, тим, що оце почуття тривоги, яке супроводжує, воно є досить сильним. Ви головою розумієте, що воно не відповідає а, тому, що зараз відбувається, але воно вас настільки ну, так, захоплює, перехоплює настільки сильно, що ви не можете там, не знаю, рухатись, наприклад. А, або коли воно ну, коли це почуття тривоги триває досить довго, так, кілька місяців, наприклад, і воно не знижується після того, як зникає ось ця ситуація, яка його а, збудила, так а, воно не зникає. І ви розумієте, що щось іде не так. Це може бути, може, може а, щось говорити про те, що присутній тривожний розлад. І а, в такому випадку, напевно, а, ну, я би звертався до когось на цю тему, спілкувався. Ну, оскільки ця історія має таку властивість розвиватись далі, там до якихось фобій і подібних речей. І як будь-які ну, штуки, які пов'язані з нашою психікою, ну, я б тут не, не жартував. І ще було одне питання про те, як приборкувати тривогу. Ну, там є якась проблема, тобто людина вже розуміє, в чому проблема, і вона якось там постійно впливає на мене, і викликає цю тривогу. Так? Я вам ну, можу сказати, що насправді все залежить, що з цим робити. Але в деяких лідерів є, ну так, вони якось так себе поводять, що команда. А, вона, а, ну їй страшно, Вона збирає цю тривогу, як з миску виходить, вона її нікуди е, ну, не, не випускає з якихось причин. А, ну, так от Бере цю миску і ходить, ловить ці краплинки тривоги, збирають. І, а потім отак беруть на себе, вивертають і кричать потоп. Біда. Тому е, я б в першу чергу, напевне, що, щоб е, порадив би, це не збирати її, не забувати і не забивати на цю тривогу, е, звертати на неї увагу і ну, не накопичувати. Так? Е, особливо, якщо ви розумієте, що це реально відбувається регулярно. І е, тут добре знати якісь там свої опори, так на що я можу опиратись, коли мені тривожно. Прийняти якісь свої обмеження, так? Ну, так, задати собі запитання, що я власне, зараз можу зробити, що від мене особисто залежить, що, що, як я можу діяти. Так? Це трошки може допомогти вам а, ну, так, протестувати реальність і зрозуміти, а, які у вас насправді є опції, як ви можете діяти вже зараз. А, мені дуже подобається я минулого разу говорив про метафору а, такого маяка, тривоги як маяка. Я за неї вдячний одному з моїх вчителів. Це Юра Кравченко. От мені вона мені прям дуже, дуже так до серця, і в чому вона заключається, що тривога вона умовно як маяк, вона звертає нашу увагу на щось, так на щось що є для нас таким важливим. І якщо ми бачимо маяк, ну, умовно, ми корабель, там попереду маяк, що робить маяк в цьому випадку, він нам сигналізує про те, що там берег, так? що туди не, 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 ну, не треба плисти. А, і з сторони. з іншої сторони, ми можемо туди поступово наближатись, для того, щоб зрозуміти, що ж там власне знаходиться. Так? І, а, на що ця, цей маяк, на що ця тривога, на що вона нам вказує. Тобто, такі невеличкі такі вправи з рефлексивні на цю тему, вони вже можуть вам допомогти потрошки від цієї тривоги позбуватися. І тут я вас так запросив би повернутись до своїх нотаток і спробувати там, не знаю, зараз взяти хвилинку і занотувати для себе, що ви помітили в тій ситуації. Що ви зараз можете помітити в тій ситуації, якщо уявити її чи ті речі, які вас оточували, що це маяк, так? про що він вам сигналізував? Що це було для вас? Чому, чому так? Я тут зараз не буду брати ну, там, паузу, буду трошки продовжувати. Ви можете продовжувати думати, тому що ну, там, часу у нас не дуже багато є. Хотілося би, щоб так все ж таки про страх в двох словах сказати. А, про страх. Ну, тут а, досить банальна історія. Уявіть, що є а, ну, таких, два кролика. Один кролик, який а, боїться, коли бачить, що кущі рухаються, а, або якийсь гучний звук десь поруч, поруч а, пролунав, чи щось подібне. І такий кролик пофігіст, який так, ну, умовно, мультяшний такий чувак, лежить ось так. Там щось щось зірвалося, там щось зашевелилося, він так собі розслабився, пожовує соломинку і, власне, не дуже реагує на те, що відбувається. Як ви думаєте, в якого з цих двох кроликів є більше, ну, такий, більший шанс, що він виживе? Відповідь, напевно, плюс-мінус очевидно очевидно, так. Я думаю, що з більшою ймовірністю це буде той кролик, який боїться. І в нашому організмі, як і в організмі ні, <Не виживіт>. Окей. В нашому організмі, як в, в організмі багатьох ссавців, є досить багато всього, багато інструментів, механізмів для того, щоб якісно боятись, Так? І хороший такий здоровий страх, він дозволяє нам зберегти себе. І водночас він може нам ну, так допомагати нові якісь можливості. І страх це одна з таких чотирьох базових людських емоцій, і це частина людської природи. І тому там, казати, що там, не варто боятись, де ти розслабся, я так сто разів діяв, окей, можливо. Але я б так насторожився, якби мені сказали. Так? І я думаю, що люди, вони, ми, як люди, ми експерти зі страху, оскільки ми вижили, динозаври ні. Можливо, вони не дуже боялись. А, і страх він допомагає знаходити такі якісь реальні цінності. Так? Ми боїмося за щось, що нам дуже цінне. І він нас мобілізує захищати щось досить конкретне, якусь цінну річ. І боятися, ну важливо розуміти, що боятися можна всім. Це така, такий камінчик вгород. Я знаю, що є до цих пір ще досить багато батьків, які кажуть, що ти ж хлопчик, ти чого боїшся, це ж павук всього-навсього, він не страшний, дивись, він тебе не з'їсть. Окей, дайте право а, людям боятися, якщо їм страшно. І це не про слабкість, це про здатність розуміти себе, свої цінності і свої потреби в першу чергу. І а, Класно, якщо людина це може для себе ідентифікувати, Власне. чим відрізняється страх від тривоги? Як вже сказали, це в першу чергу це наявність об'єкту. Коли є об'єкт, це страх. Коли об'єкту немає, але є оце відчуття, яке може по-різному всіх проявлятися, це скоріше про тривогу. Так? Також це щось про направленість загрози. Коли є досить направлена, чітка загроза на моє життя, це скоріше страх. Коли вона якась така досить абстрактна незрозуміла, кого вона стосується, це скоріше про тривогу. Ну і ну, така інтенсивність переживань, я думаю, тут, тут теж має, має значення. Але ось ці всі показники вони так досить суб'єктивні, крім от ось цієї об'єктивізації, яка є ну, була першим критерієм, про яку нам Оля сказала в тому числі, це об'єкт. Uh, і тепер ще раз, да? тривога це такі, таке емоційне переживання, тягучий стан, який поглинає енергію. А uh, тривожність це така психологічна властивість людини, тобто готовність забоятись. власне. Uh, страх це тривога, яка має певний об'єкт, назвемо її так. І паніка це такий взривний, взривний стан він зовсім такий контрпродуктивний. У ньому багато енергії. Можливо, ми ще про нього встигнемо два слова сказати. Що з цим цим робити? Підемо, власне, по, по, по тому, як ми починали. Так? Є невизначеність, вона а, продукує якусь тривогу. Так? А, візьмемо якогось уявного тараса. Я маю надію, що у нас тараса немає на зв'язку. Будь-які співпадіння з реальними людьми. Прошу вважати співпадіннями. А, Уявіть, що є Тарас, він спланував свій день, можливо, тиждень, можливо, місяць, може, навіть якусь там відпустку на цілий рік собі продумав, вже забукав і так далі. І тут одного дня Тарас виходить на вулицю, а там е біда COVID-19, вишки 5G, чіпування, рептилоїди, Коротше, ще понятно, що робити. Е власне, що, що сталося для Тараса? Так, в один момент світ став досить непередбачуваним. Хоча й до цього він був не дуже передбачуваним, ну, зараз ще більш непередбачуваним. І а, досить ну, так, ймовірно, що в такі моменти Тарас буде очікувати тривогу. Очікувати і так, переживати тривогу. Так, ми не знаємо, чого ми власне боїмося. Ну, окей, COVID-19, але що? Коли ми починаємо про це думати далі, так, тут ми можемо прийти до того, до досить такого чіткого об'єкту, до якогось або можливо до, до ситуації, до страху. Часто страх ґрунтується на такому негативному досвіді з минулого, він може бути викликаний в тому числі або реальною, або такою передбачуваною загрозою в майбутньому. І оскільки у страху є об'єкт, то в випадку з Тарасом це може бути, ну, не знаю, там, я можу захворіти. Тому мені страшно, я можу померти. Або мої рідні можуть теж захворіти. Так? Це теж, там, ймовірність тому, що вони можуть померти, втрата людини і так далі. Тут працює лімбічна система все ще. І в тривозі теж. Далі, якщо ми почнемо так рефлексувати на цю тему, ми можемо себе ну, можемо знайти, проаналізувати, так? що насправді за страхом стоїть якісь ризики, досить конкретний, досить чіткий. Це якась можлива подія в майбутньому. Яка може відбутись або може не відбутись. Так? І в цей момент нам вже стає легше, тому що ми розуміємо, що власне окей, ще нічого не сталося. Це наша проекція в майбутнє. Тут трошки тривожність, вона вже буде понижатись. Так? Оскільки ми усвідомлюємо, що це може статися, а може ні. І що саме цікаве, властивість ризику, так, це може бути як загроза, так і можливість. Коли ми починаємо думати про, про, про ризик з точки зору можливості, це теж ну, так впливає на те, як понижається тривожність або наша тривога. Тобто ризик це такий сфокусований страх, і тут уже вмикається неокортекс, де ми можемо думати більш чітко, і там, з точки зору того самого уявного тарасу, загроза або такий ризик, це я можу захворіти. Оскільки я там, якщо я не буду турбуватись про себе там, свою гігієну, маски, антисептики, чи поїду зустрічати в Бориспіль свого кума з Італії, який прилетів, то тоді я, скоріш за все, справді можу захворіти. А це потенційна, там не знаю ймовірність, що не знаю, мені треба пролежати в лікарні там два місяці. Ось. Або тут є у Тараса вже можливість, так за цим ризиком стоїть можливість. Я можу залишитись вдома, нікуди не поїхати, кум якось на убері доїде. А я нарешті можу сісти і протестувати свій новий перфоратор, який в мене лежить в, цьому, в підвалі. Там так, і можу піти нарешті просверлити в усіх стінах всі дірки, які я планував. І це така можливість, яка в мене виникає в рамках цього ризику. Власне, що робити з цими ризиками, так, з цими а, можливими подіями, які не відбулись, а, ми можемо сюрприз-сюрприз ними пробувати управляти після того, як ми їх дійсно ну так, справді ідентифікували. А, і управління ризиками це ну, така дисципліна і така area of knowledge проектного менеджменту це власне інструмент. Він дає потрібну структуру для формування можливих сценаріїв майбутнього. І може стати вже сьогодні, в принципі, опорою о, в такому вигляді плану, і вигляді прийняття своєчасних рішень, які можуть запобігти виникненню яких, ну, якихось речей в майбутньому. Так? Ми можемо тут обрати стратегію певну, за допомогою якої ми або зменшуємо ймовірність виникнення загрози, або її величину, або можемо ще й підсилити ймовірність виникнення якихось нових можливостей. Якщо в двох словах, як це, як це виглядає, ми ідентифікуємо ризик. Ми аналізуємо ну там, чи список ризиків, ми аналізуємо кожен ризик, визначаємо його ймовірність і важливість. Потім ми можемо пріоритизувати ризики за їх величиною. Так, умовно, перемноживши ймовірність і важливість, ми отримуємо величину ризику і її якось там для себе пріоритизуємо. Далі ми можемо з топ-ризиками. Обрати певну стратегію роботи, так ми можемо або повністю виключити виникнення цього ризику. Тобто, як в випадку з Тарасом, ми взагалі нікуди не виходимо. Якщо це справді нас, ну там справді жахає та вся історія, ми взагалі нікуди не, виконує, не виходимо і ми виключаємо виникнення ризику захворіти. Ну, така собі історія, так. Е, ще одна з стратегій — це зменшити ймовірність е, або величину ризику, так, тобто почати там, не знаю, вдягати маску, купити вагон антисептику і мазати всі стіни і себе і всіх навколо ним. Ну, як варіант. Е, третя стратегія це можна передати цей ризик комусь третій стороні. Е, це не дуже аплікабл, напевно, до ситуації з Тарасом. А, і четверти, четверта стратегія це прийняти ризик. Так, ну окей, захворію то і захворію. У мене зараз немає часу цим паритись. Коротко, я поїхав кум, привіз з Італії в вінішка. Ось. А, тому а, чотири таких базових стратегії. Якщо ви вигадаєте ви, ви якусь п'яту, то буде прикольно, напишіть мені, а, буде цікаво послухати. Uh, і, власне, п'ятий такий крок після того, як ми визначили стратегію, uh, це розробити uh, такий опціональний uh, план Б. Що буде, якщо той чи інший ризик виникне, і мій план А, і моя стратегія А не спрацює. Ну, це для тих, uh, в кого uh, ну, буває, виникає параноя. Наприклад, у мене теж таке буває uh, частенько. І я думаю про план Б. Окей. Okay воно мене заспокоює, ось і допомагає, наприклад, там якось цю тривожність понижувати.